Смертельна ДТП на Прикарпатті. Двоє людей загинули. На міжнародній трасі Мукачево-Львів біля села Конюшки жигулі врізалися у вантажівку. Спровокував аварію водій легковика, який перетнув суцільну лінію і виїхав на зустрічну смугу. Від зіткнення в жигулях повністю розтрощило передню частину. Водій та його пасажир загинули на місці події. Чоловік, який керував фурою, не постраждав.